Є. Тут любо дорого стоять. Хлопці, не сидіть вдома, не пийте пиво. Приходьте сюди, тут пікнічок ще той, постоїте за свободу, за нашу всю. От, ну, не за партію, може, свобода, а може просто за волю українців. За краще життя, за те, щоб, ну, лозунги ви знаєте. Ось тут стоять казани, така кухня. Добрий день. Добрий день. Чи вечір вже, ніч? Да. Так, на, тобі води принесли. Дякую. Іди розмішай. Ну що, хто там дозвонився додому? Що стільна ТВ побачить? Дозвонилися? По цьому. Грузиться. У нас сьогодні була DOS-атака. У нас сьогодні атака хакерська була. Ну, на деякі канали була сьогодні спроба така. То не нашкодили? Ну, трохи нашкодили, довго грузиться буває, що. По-англійськи набирати? Так, спільно, точка ТІВ. По-англійськи. Крапка ТІВ. Спільно. Так, спільно. Звідки ви, хлопці? Закарпаття. А? Закарпаття? О, ну привіт зараз передамо. Прикарпаття. А, Прикарпаття. Ну, теж добре. У вас бальзамчик там чудовий, я знаю. Прикарпатський. Прикарпатський. Кращий бальзам України, я вважаю. Я коли на зиму його візьму, то по 30 капель. І на вечір. І ніколи грипом не боліє. Настойки. Настоїчки, так. Настойки. Ну давайте, дозвонітесь, я підійду пісню. Все, дозвонили. Ну що, включила? Ось Ustream набере. Ustream. Точка, ладно. Ладно, спільно тобі не виходить, так? Да? Ну а ще буває на українській правді транслюють нас. Як? На українській правді. Правда ком'юа. Правда ком'юа. Спільно дуже легко знаходиться. Ну у нас там, я ж кажу, ми зараз під атакою хакерською. Опять? Да, ну я хлопці не... знають там. Я не можу сказати точно, як там з Ustream прямий канал брати. Є у нас адрес, ми публікуємо в Фейсбуці. Я не міг п'ятий канал брати в суботу. З утра я. І там збоку екранчик. Справа боку екран. Спільно ТВ. Є, є. Да, є. Правда, ком'юе. Називається Українська правда, чи? Так. Екранчик є там збоку? Є збоку екранчик. Там спільно ТВ хай вибере, там декілька їх. Ustream написано і спільно ТВ. Що, не грузиться? Може у вас повільний інтернет? Ну що, бачите? Є, да? Так, тут погоню в рекорді. Може так, опять. Ну у нас так, показує десь через пару хвилин того, що я зняв. Тобто це щось зараз. Через пару хвилин показує те, що зняв. Через пару хвилин. Ну там затримка йде по інтернету, так. Да. Бачить тебе, так? Да? Уже. Ти є, так? Да? Так. Замри на 2 минути. Не машину кажу, а то да, повинен ще машину, щоб там не змазалось. Так. І тебе бачить, так? Так. А хто є? Скажи, щоб переслали всім родичам, всім сказали, що вас будуть час від часу показувати. Верховина тримається. Верховина тримається.
Одесса. Нова Одесса, вставай. Одесса тоже. Нова Одесса, вставай. Николаевская область. Нова Одесса, а, знаю. И Одесса тоже, мы тут с Одессой так же. Так. Снимут на около, что творится, тут все будет видно. Хай нас дивиться, хай знає обстановку з перших рук. З перших рук обстановку. Все, Лера, давайте. Так, хлопців годують файно. Зараз кухню ще раз покажу. Дякую. Щоб ваші... Леті, дякую. Бачиш? Ні, вона через хвилину... Зразу бачить тебе? Ні, зараз буде бачити. Вона зараз через минуту буде бачити. Там поки дійде по інтернету. Вже бачить, так? Да? А, ну значить затримка маленька. Ну, ночі, може, воно краще показує. Ні, може, якщо зразу тільки входиш, не спіш, може, через 5-10 хвилин, може. О, розходиться, внутрішні війська розходяться. Хлопці, спокійної ночі, і нас не будіть. Міліція з народом! Все, втомилися хлопці, у них чи ротація, чи що. Ще припорошені сніжком, ще з світлого дня стояли. Бо ті, як вже повечеріло, сніжок вже припинився, то вони ще з дня стоять. Да. Тут хоч можна походити, потанцювати, прийти кулішу поїсти. Ось кухня, вон там куліш якийсь варять в чані великому. Погріться біля такої бочки. Зараз я спробую зайти в тил, з чого ми починали показувати цю... Показую. Просять родичі, щоб я показував все, яких хлопці тут чатують. Ну. То зараз буде кухня, зараз буду я. О, давай тебе так погано видко, отак давай. О. Тримається це. Бачиш зараз? Так. Тримається це. Затримки нема, так? Да? Хороший звук, хороший... Так, коли? Все супер. Все чисто. Все, дякую. Привіт дякую. Усім, верховельний привіт. Родичі, тримайте це. Піднімайтеся, вставайте, не сидіть вдома. Бачиш? І хай іншим скажуть, що твій канал є. Так, я піду зніму, що там була за ротація. Ну, дивлюсь, хлопців просто ВВшників замінили. Ні, не замінили, просто вони стоять, їх двоє поменшало. Одні пішли відпочивати, бо така прикмета, якщо на шоломі сніг, то значить стоять з дня. Бо ввечері сніг припинився, буквально з заходом сонця сніг в Києві вже не йшов. Як ви хто бачив трансляцію нашу. Зараз я під домом йду до тих рядів. Беркута. Ні, Беркута, ВВ. О, таке. Там, мабуть, концерт вже дають такий, що вони з цікавістю дивляться. Стоять, до речі, спиною до барикади, не бояться хлопців, хто на барикаді. Ось. О, і дівчата, хлопці танцюють вдоль строю. Таке снігове графіті. Що тут написано, не зрозуміло, ну сонечко намальоване. Вниз к полосу спорта. Аня.
вниз, вот обойди баррикаду и вниз к палацу спорта иди. Да, вот вниз иди. Ну вот вдоль, обойди забор этот. Или вот здесь. Люди питають, як прийти до найближчого метро, бо тут кордони, звісно, перекривали, коротше, шляхи. З вами Леонард. Продовжуємо трансляцію спільне бачення. Тут цілий концерт починається. Хтось притащив, я не знаю, як це, баян, акордеон чи що. Цікаво, як історики опишуть сьогоднішній момент. Я думаю, проти народу не попереш. Тому люди знають, за що стоять вони. Цивілізацію не відкинеш назад.